Герцогиня Сасекська Меган Маркл увійшла до числа 25 найвпливовіших жінок Великої Британії, за версією журналу Vogue. На думку авторів рейтингу, цьогоріч колишня американська акторка привернула увагу громадськості так, як ніхто інший. Увесь світ спостерігав за її трансформацією і підготовкою до весілля з улюбленцем Сполученого Королівства принцом Гаррі. Водночас, зазначають автори, Меган Маркл формує новий, сучасніший образ монархії.